То моя кепка взагалі-то. Доброго ранку, друзі. Зараз я шукаю паличку. У мене є одна ідея. Тільки кропивою заросло все, кабздець. Хоча сьогодні рибачимо на кормачки на мастирку. Вчора вечором забабахав макушатники. Два штуки зробив. Вилив грузики. Вся єрунда. Не тягнем часу, я трошки пізно знову виїхав. Заспав. Боже, все-таки карпа зловлю. Хто там заздрить, ану? Само собою, дружбанчики кольорові. І от таких два макушатів. Само собою макуха. Вчора скойпав на скору руку. Грузик вилив скользящий. Жилка в мене десь 0,7. І два гачка на нитці. Не попробуєш, не будеш знати. У мене зараз такий принцип. Макуха сама звичайна, тому що ті всі куплені з ароматизаторами, то вони швидко розпадаються в воді. Яко має лежати на дні? Ну, то так в теорії, як воно буде в практиці, треба побачимо. Для кормачків у мене є мастирка підкисша, але карасі деколи я так замітив, що вони якісь ізвращенці, вони навіть на ту кислу беруть. Ну і відповідно самі кормачки. Пару сезонів гуляють. О, три моїх кормачка. Грузики кожен раз оновлюю і змінюю, щоб зменшити звук при забросі, тому що сама пружинка з мастиркою дає свій шум. Такий хляп. Кормачок, кому потрібно, ви знаєте, звертатися до мене на електронку. Під цим відео вся інформація. І в коментарях, і в описі. Ну, по ідеї спінінги зараз мають клювати, а це виходить на довший час. Більше 60 хвилин на течії навіть, макуха розчиняється. Не знаю, тут течії нема, але я через годинку перевірю. Ну, надіюсь, за годинку буде покльовка. Поки зараз природу познімаю. Де то пташечки? Надіємося, що зараз в початку відео я то вставив. І все-таки риби я наловлю, і те відео вийшло. Ой, друзі, якась перша рибка клюнула. Ой, який бойкий малий карасик, то капець. Боком взяв, як завжди. То треба було мені кормачки висовувати, щоб отки виловити. Та я б на свою вудочку, от подивіться, відео вискочило. З відгруженим поплавком таких мов вже би штук з 10 зловив. О, невже більшенький карасик. То вже дядько. Це вже щось, правда? Класний. Це я понімаю карасик, правда? О, привітався з вами. Очі мені позаляпував. Ще хтось клюнув. Трошечки меншенький. Блін, я люблю таку рибалку. Опять клюнув. Хух, не зійшов. Я думав, зійшов трохи час. Якийсь невеличкий. Ні, нормальний. Ні, невеличкий. Тют ти. Отакий я на поплавчаночку свою таскав. 10 штук за годину, 20 за дві. Трошки зачіпає ніби рибка. Ніби видно, що там вона харчується. Оу! Йомаю. Хоча як попав вчасно. Малюєш. Там зараз... О, такий, о, слоняра. Щоб був бос рибалки такий. О, дивіться. Отак от періодично, от що робити? Ви не підкажете мені. У мене логіка така, що має взяти добре потягнути. Сигналізатор, що він реагує як чуть не кінчик фідера. Витягнув я, раді цікавості подивитися. Півтори години пройшло, макуха на місці. Виходить, вона може до двох годин бути, не над течією. Нормально, не збрехали виробники. Щось з дальняка клюнуло з метрів 50. Сволоч, такий впертий. Покусаний якийсь такий. Своєрідний такий в нього луска. То все, трофей. Була зранку погода. Ох, зараз впердолий дощ. Гляну, де тому нас ховатися.
знайшовся, чи що? Мій інстинкт самозбереження щось збарахлив. Це класно, попік ноги. Головне, щоб техніка не змокла. Така от халабуда. Налівайка-випивайка, коротше. Ой, блюха, як зимно. Ох, тільки перезакинув. І вже когось вилучу. А вилучу я отакого пацанчика, красавчика. Самий сок у вас. Який теплий порівняно з вулицею. Покльовочка гарна була. Зазвичай такі покльовочки дають якісь невеликі карасики. Ще й хвостом, чи боком, чи жопою. Верхнім плавником взяв. От що він так вів. Гарний карасик який. Дину сюди. Запутався мені. Йоп. Грам 400, певно. Ой, мене ж окось задергалося. Завів лататтє. На опускання взяв, що свідчить про те, що більше риба. Висягнув його на трапіка, і він на трапіка хляп. Друзі на макушатник плюнули. Тихо, тихо, тихо. Як тебе засунути? Ой, карасик, ой, карасик. Є на макушатник клюнуло. Не карпик, але зачатний карасик. Освоїли трохи. Почин є. Дощ збирається і мала риба отклює. Клюнув хтось карасик, якраз маленький піцюрасик. О, так його. Є карпи! Моя! О, так його. Тому з тобою, кроме караска, тут треба вже ніколи. Ух, як клюнув, по-любому якийсь маленький. Ну, а що ж? Як клює, як паровоз, то знає зразу, що то щось маленьке. Бо той поважно клює дядько, чи карпик, чи карасик більший. Ми якось виїдемо суто на макушатники. Візьму ще, зроблю зо два, зо три штучки. Карп – то така штука поважна. Що треба сидіти, якби я день сидів, то я по-любому би його вичекав. По-любому, бо на макуху він підійде. Друзі, ще один. Опа, опа, стій. Тут! Йолки-палки, дощ почався. Рибка поперла. Хоть не впади, хоть не впади. Ух ти ж, йо! Бляха-муха! То на макушатник, то на кормачок. Дерев'янська оснастка і патик з дзвоником. Дякую вам за перегляд, за лайки також дякую, рибалка була!